Богуслав на виставці пропонує. У нас такий рейскотч Атлант 4200 на 28 метрів штанги. Об'єм маку 4200 літрів. Бак для маточної розчини або перемішувальний. Задняк вісь повертається, вірніше, єдина вісь, яка є в оприскувачі, вона керована. Керована у вітчизняному оприскувачі, народ. Це щось. Гідроциліндр стоїть, який керує задньою віссю на оприскувачі Богуслав. Ресівер пневматичний для пневматичних гальм, швидше за все, оприскувача, тому що оприскувач з об'ємом баку 4200 потребує, чи верніше має велику інерцію. Штанга. Секційні клапани там. Гідроциліндр для регулювання кожного крила штанги. І аплікатор для внесення рідких мінеральних добрив. Диски такі прирізаючі, потужні для внесення рідких мінеральних добрив. Бочки йдуть кожного диску, які вносять ці добрива. Насос із приводом від коліс. До речі, ось цепний привід від коліс, від опорного колеса. Приводиться і вносить ці всі добрива. Рідкі, мінеральні, в рядочки, в борозну, яку створюють ось ці диски. Фільтри стоять, дозатори. Ага. Система для заправки. Добрий день. Добре. Яка ціна? 609 тисяч гривень цього агрегата 6-метрового, 3-кубового. Ага. Просто і державна компенсація на нього діє 25 тисяч. А оприскувач?
Наші дані оприскувач у нас зроблений, це 4200 літрів бак, 28 метрів. Його особливість саме цієї моделі, тому що на ньому є поворотна ось для копіювання колії трактора, і на ньому є ультразвук, це автоматична висота підтримується задана від обладнаної поверхні. Да. Цей оприскувач коштує 1 650 000. Це в цій комплектації. Взагалі-то, якщо брати оприскувач 3200 літрів, 24 метри, він коштує 960 тисяч. І всі агрегати проходять по компенсації? Так. Да. Да, державні. Ну, цей, поки що в цій ціні ні, 4200, а є 3200, де я вам сказав 24, 960 тисяч, цей проходить по компенсації. У них вже двох має який механізм стабілізації, покращена стабілізація, краще, тобто він максимально паралельно тримається землі штангою. В нього стоїть ззаді гідравлічна підвіска, де в залежності від наповнення бака оприскувач присідає. Тормоза відразу в базі йдуть. В нього вже панель керування, тобто виведено все панель керування оприскувачем на одне місце. В нього вже йдуть, якщо ви побачите, нижня частина штанги йде з листа, вирізаного, гнутого. Менша змійка встановлена, це для того, щоб менша кількість зверних швів було, це на міцність конструкції впливає. Тобто це вже така європейська модель зроблена, яку ми також і в Європі показуємо, продовжуємо. Апаратура, чиє виробництво у вас регулювальне? Ми використовуємо на сьогоднішній день розпилювачі ми німецькі, Леклер. Ми шланги всі використовуємо французькі. Саму фурнітуру в плані пластика і системи контролю або німецькі, або італійські. Тобто весь метал у нас йде майже український, тільки той йде, який на експорт, С-355 сталь використовуємо. Тобто і все робимо, складаємо в Україні. Тобто виготовлення саме металоконструкції, все проводиться в нас на землі. Ага, я зрозумів. Добре, дякую вам. Будь ласка, а ви з якого журналу?